Фильм смотрела, надо худо глянуть. Бо я и фильм тут забуду название. Война. Так, а вот это я, наверное, спутал. Какой видос? Ну с такой же камерой, как у меня. Не знаю, куда идти теперь. Сюда, туда. Мне не сказали, что лестница есть. Смотри, девочки, туда пошли. Давай, наверное, сюда. Туда еще подниму. А я піду зараз ще вище, аж до церкви, аж туди. Дощик починається. Я взбираюсь на гору. Ой, як тут цікаво. Я перевзулась, кросовки вдобні. І збираюсь на гору, он туди. Тоді там буде поворот ще. Дуже цікаво. Нарешті я сюди злізла. Так. Ну, є поручень, тут можна триматись. Кому важко підійматись, то можна схопитись руками. Так, а я ще вище йду. Так. Ще один монумент. Якимсь святим. Бачите, там хрест. Ісус Христос, чи що? Несе хрест. Зараз я підійду туди. Так. Тут знаки, щоб не заблукав ніхто. Ще вище. Зараз підемо. Вон туди далі. Так. Поворотик. І там за поворотиком наліво ще монумент буде. Ще один монумент. Деревця позрізали. І ще тепер наліво. Як зігзагом йде дорога. Цікаво дуже. Так, і знову поворот. Трапина. Зараз вам покажу, як це все виглядає згори. Там гори, вон там, бачите, село маленьке внизу. Ми влізли вже на гору. Так. Знімемо вам ще один поворот. Ми близько до церкви вже підійшли. Ще трошки залишилось. Люди вже вниз спускаються, а ми на гору ліземо. Нам вон туди, на гору. Так, ще один монумент. Як святим. Ні, ну хочу от ці домики. Вже залишилось зовсім трошечки. Ще пару монументів. Один. Там попереду інший. І ми дійшли. Ось вони церквушечки ці. Так, нарешті ми прийшли. Он звідтіля ми йшли, самого низу.
телефон. Телефон тут ждал, а он вообще полчаса. Деревце яйцями. Так, ще один монумент. Прапори. Польський. Якась альтанка. Зараз подивимося, що там. І там з яєчками якесь деревце. Це ми ходимо по колу. Зараз обійдемо все вокруг, я вам все покажу, друзі. Дуже красиво, дуже цікаво. Мені дуже подобається тут. Красиво очень. Вот это аж видишь? Вообще вот таких я не видела в жизни. И белые, глянь, какие белые. У меня дома, конечно, простецки, бо я часто езжу, за ними никому ухаживаю. А я так поняла, это как по фото с мамой. Беленькие. Мама все. Ну да, очень аккуратно тут все взяли. Глянь, как бревнышки сложены. Ну просто сказка. Я вообще не могу. Гараж, наверное, подъезжает. Ты видишь склон? Угу. Она машина. Ну вот. Чтоб там пешком ходить по этим горам. Вот это знаешь, что мне как? В телефоне стерли мне все. А там гарни есть вот эти программки. Чистишь как. Четкость, светность там. А это как шишка якась. Ага, шишка. Это, наверное, вот такие только крупные, где тюльпан. Угу. Он веточками идет. Тут никто пройти. Мне тяжело будет вниз идти, я буду вот там ерзать. Ну ничего, оно ж того стоит. Кто любит, кто не любит. Кто просто сюда дойти не может, на гору. Не дойдут? Где? Внизу.
Дуже гарно тут, дуже-дуже гарно, дуже красиво. Так, зайшли трошки, подивилися всередині. Дуже нам сподобалося. Ориентироваться на место.